Євробачення 2018. Креативний та творчий прояв кожної команди має вражати сучасністю та гарним смаком. Адже ми – європейська молодь, що здатна довести всьому світові, що саме ми і є центром Європи. Дійсно, і продовжує це доводити цьому конкурсному епізоді студенти Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактионовича Короленка. Давайте, давайте більше аплодуйте. Буває, часом сліпну від краси, спинюся, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса. Висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Росте життя дайне древо, в землю коріння, зелене гілля в небо. Нас матінка мудра нива. А батько прадавня сила. Ті у небо і ста.
лишай надію, душу і присутню, я дам тобі всю силу, бо я люблю. Не залишай надію, душу і присутню, я на вершині світу, бо я люблю. Друзі, бачу облиски, давайте ще подякуємо національному волтавському педагогічному університету імені Короленка.